10-річна дівчинка загадково зникла з власного будинку після пожежі. Поліція знайшла записку про викуп і розпочала пошуки дитини. Але вже за 2 тижні справу перекваліфікували у кримінальне розслідування, в ході якого перед правоохоронцями почала відкриватися набагато жахливіша картина подій. Шістнадцятого листопада 1999 року на півдні Австралії у новому південному Уельсі народилася дівчинка на ім'я Захра Клер Бейкер. Її батьки Емілі Дітріх та Адам Бейкер проживали у невеличкому містечку Уагга і були звичайними робітниками. Майже одразу після народження дитини у Емілі Дітріх діагностували важку післяпологову депресію. Тому Адам отримав одноосібну опіку над донькою, розлучився і у 2004 році переїхав до Гіру у Квінсленд, щоб працювати на цукровому заводі. На жаль, вже за рік родину Бейкер спіткало тяжке випробування. В 2005 році у 6-річної Захри діагностували рак кісток, який пізніше переріс у рак легень. У результаті запеклої боротьби за життя і років лікування дівчинка частково втратила слух, а також їй ампутували нижню частину лівої ноги. В цей же час Адам Бейкер паралельно намагався влаштувати особисте життя. Оскільки догляд за донькою та робота займали майже весь його час, він зареєструвався на сайті онлайн-знайомств. Там чоловік і познайомився із американкою Елізою Ферчайлд. Після недовготривалого спілкування між ними виникли почуття, і вже за кілька місяців жінка прилетіла у Квінсленд. До зустрічі з Адамом Еліза була одружена 6 разів. Часом вона була заміжня за 2 або 3 чоловіками одночасно, так і не розлучившись, перш ніж знову вийти заміж. Власне кажучи, на момент її візиту у Австралію вона також перебувала у шлюбі, а протягом 3 років до того встигла піти під вінець ще 3. Крім того, жінка мала власних дітей від попередніх шлюбів – 2 доньки та сина. Достеменно невідомо, чи знав про такий стан речей Адам Бейкер, але незабаром після їх зустрічі пара також одружилася. У 2008 році захворювання Захри поступово пішли на спад, і батько вирішив перевести нову родину у Сполучені Штати. Переїхавши до Північної Кароліни, вони кілька разів змінювали місце проживання, доки остаточно не оселилися у Гікорі. Захрі встановили слуховий апарат і протез лівої кінцівки, що дало їй змогу повернутися до нормального існування. Крім того, дівчинка отримала родину, якої не мала практично від народження. Здавалося, вона нарешті подолала усі труднощі і має стати звичайною безтурботною дитиною. Але вже за кілька місяців Захра почала відвідувати державну школу округу Катауба. Незадовго до цього, на попередньому місці навчання у Хадсоні, відбувся дещо тривожний інцидент. 2 учителів навідалися додому до Бейкерів, оскільки напередодні дівчинка прийшла до школи з підбитим оком. Очевидно, того разу Еліза Бейкер змогла переконати їх у благонадійності родини і відсутності будь-яких проявів домашнього насилля. Проте згодом багато сусідів Бейкерів почали стверджувати, що Еліза піддавала фізичному та психічному насильству не тільки Захру, але й власних біологічних дітей, та й загалом нехтувала ними. Служби захисту округів Колдвелл і Катавба кілька разів відвідували різні резиденції Бейкерів, але й цього разу ніяких обвинувачень не висували. Зрештою, Захру було переведено на домашнє навчання. 9 жовтня 2010 року екстрена служба 911 у Гікорі отримала повідомлення про пожежу в задній частині сімейної резиденції Бейкерів о 5:30 ранку. Поліцейські, які прибули на виклик, виявили на місці займання службову вантажівку Адама, від якої відчувався їдкий запах бензину. Всередині авто на них чекав лист від невідомого про викуп на 1 мільйон доларів, нібито адресований босу та власнику Адама Марку Кофі. Того ж дня о 14:00 до відділку зателефонували знову. Цього разу Бейкери повідомили про зникнення Захри, яку вони, як виявилося, не бачили після пожежі. Адам припустив, що її викрав злочинець, який і залишив кількома годинами раніше вимогу про викуп. Він пояснив, що ймовірний викрадач помилково переплутав Захру з донькою Марка Кофі. При цьому сама дівчина залишалася неушкодженою та зі своєю родиною. Адам також додав, що востаннє він бачив свою дочку о 2:30 ночі. No. Okay.
За статистикою, у переважній більшості злочинів зазвичай так чи інакше винні близькі або рідні жертви. Тому поліція в першу чергу перевіряє найближче оточення. Цей випадок не став винятком. Вже наступного дня, 10 жовтня 2010 року, для обшуку будинку та автомобілів Бейкерів були направлені пошуково-рятувальні собаки. Вони сповістили про запах людських останків на обох автомобілях Бейкерів – робочій вантажівці Адама Шевроле і седан, марка якого невідома. Під час ретельного обшуку експерти взяли з автомобілів мазки, які, на їхню думку, могли бути кров'ю. В той же час Еліза Бейкер була заарештована за різні злочини, не пов'язані зі зникненням Захри, включаючи погрози, виписування несправжніх чеків, крадіжки та водіння з анульованими правами. Тому вона, по суті, була першою, кого поліція допитала офіційно. Їй запропонували пройти тест на поліграфі, який вона успішно провалила. Звучали такі запитання. Чи завдала вона шкоди Захрі? Чи знає вона когось, хто якось з цим пов'язаний? І хто, на її думку, написав листа про викуп? І в кожному випадку поліграф реєстрував сильну емоційну реакцію. За 4 дні потому Еліза Бейкер неочікувано для всіх зізналася, що це вона написала записку з вимогою викупу в 1 мільйон доларів. Мотив цього вчинку лишався невідомим недовго. Вже через 2 тижні справа про зникнення 10-річної дівчинки набула зовсім інших обертів, коли Еліза шокувала поліцію зізнанням у вбивстві Захри Бейкер і привела їх на місце поховання. Щоправда, похованням це було важко назвати. Через записку усі сподівалися знайти маленьку дівчинку живою, але 27 жовтня 2010 року неподалік будинку Бейкерів на 4 акрах порослої чагарниками землі пошукові собаки виявили останки дитини, замотані у поліетиленові пакети та закопані у різних місцях. Протез ноги був знайдений наприкінці жовтня біля дороги в окрузі Колдвелл, за кілька миль від колишнього будинку Елізи. Поліцейський відділ Гікорі зміг зіставити серійний номер протеза з медичними документами Захри, які вони отримали в Австралії, і остаточно підтвердили, що це точно була нога зниклої дівчинки. У листопаді Еліза Бейкер почала вести поліцію в різні райони в округах Катауба та Колдвелл, щоб знайти розкидані останки Захри. Було знайдено численні кістки, але голову дівчинки відшукали лише за кілька років, у квітні 2012-го. Убивця також сказала поліції, що викинула матрац з її ліжка на смітник, і за кілька днів вони підтвердили, що матрац, який відповідає опису, було знайдено на звалищі. Жорстокість цього убивства просто вражає, адже на цьому етапі пошуки залишків 10-річної Захри Бейкер не закінчилися. Еліза Бейкер привела поліцію до іншого сміттєвого контейнера за продуктовим магазином у Хадсоні, куди вони з Адамом кинули автомобільний чохол і покривало для ліжка, якими ховали та транспортували тіло. Жінка стверджувала, що батько дівчинки не лише був причетний до її убивства, але й особисто розчленовував і позбавлявся тіла. Наостанок Еліза сказала поліції, що вони знайдуть частини тіла Захри у зливному отворі ванни, а пластикові рукавички, якими вона користувалася, лежать у її ванній шафі. Зважаючи на це, Елізі Бейкер було висунуто обвинувачення у вбивстві другого ступеня. За, так би мовити, звичайних обставин, це мало б бути звинувачення у вбивстві першого ступеня і, відповідно, смертна кара за законами штату Північна Кароліна. Але прокурор прийняв до уваги зізнання, а також той факт, що обвинувачена розкрила подробиці скоєного злочину та вказала місце поховання останків. Ще наприкінці жовтня 2010 року суддя округу Катавба призначив заставу Елізи у розмірі 65 тисяч доларів на першому ж слуханні, вважаючи, що вона мала намір втекти. Ембер Фейрчайлд, донька Елізи, дала свідчення на слуханні та сказала, що її мати планувала покинути Північну Кароліну за день до її арешту. Жінка також додала, що її мати перебувала у онлайн-стосунках з чоловіком з Англії, який надіслав їй тисячі доларів. У відповідь на спроби адвокатів обвинуваченої зменшити її заставу, прокурор зазначив, що вона не з'явилася на інші призначені судові слухання за іншими звинуваченнями, які включали порушення правил дорожнього руху та погрози. Оскільки причину смерті встановити не вдалося, смерть Захри визнали як насильницьке вбивство невстановленого характеру.
Еліза Бейкер наполягала, що і вона, і Адам позбулися Захри разом. Але, згідно з вежами мобільного зв'язку, лише Еліза була в районі, де були знайдені останки дівчинки. Слідчі вважають, що вона убила та розчленувала 10-річну падчерку 24 вересня 2010 року, а наступного дня позбулася її останків. Така версія подій була продиктована самою Елізою. За її словами, дівчинка насправді померла від хвороби за 2 тижні до заяви про зникнення. І це Адам вирішив скоїти з її тілом весь той жах. Сам Адам Бейкер заперечував будь-яку причетність до смерті доньки, і поліція не знайшла достовірних доказів зворотного. 22 лютого 2011 року в окрузі Катавба суд розглянув справу Елізи Бейкер і визначив кілька обтяжуючих обставин убивства Захри Бейкер. Перше і найбільш очевидне – дівчинці було лише 10, і вона мала значно меншу фізичну силу, а також частково втратила одну кінцівку. По-друге, попередній досвід самої Елізи передбачав історію фізичного та психологічного насильства над дітьми, в тому числі і над убитою. І наостанок жінка підкинула фальшиву записку про викуп, чим намагалася перешкоджати розслідуванню. What kind of person dismembers a disabled child? A sick person. Does it take an evil person? Yes. It's an evil act. Yes, ma'am. Паралельно з цим їй було висунуто ряд обвинувачень за інші скоєні злочини. Наприкінці лютого 2011 року Елізі Бейкер також було пред'явлено звинувачення в крадіжці особистих даних і отриманні майна під фальшивими приводами. Повідомлялося, що Еліза використала особисту інформацію своєї дочки Брітані Старбак, щоб отримати телефонні та комунальні послуги в одній із резиденцій в окрузі Колдвелл у березні 2010-го. Вона не визнала себе винною за висунутими 4 пунктами. У травні того ж року її звинуватили у 7 епізодах торгівлі наркотичними речовинами за період з травня 2006 по жовтень 2010 років. Еліза, яка використовувала різні адреси в округах Катавба та Колдвелл, розповсюджувала усі рецептурні препарати від болю і тривоги. Її звинуватили у зберіганні, розповсюдженні та змові з метою розповсюдження цих ліків. 2 червня 2011 року Еліза знову не визнала себе винною за федеральними звинуваченнями в торгівлі наркотиками, за кожне з яких їй загрожувало до 20 років ув'язнення. Але у вересні того ж року Еліза Бейкер визнала себе винною у вбивстві, за що отримала 18 років ув'язнення. А вже за 2 роки потому, 4 березня 2013 року, суддя окружного суду США Річард Вурхіс додав їй ще 10 років за торгівлю наркотиками. Сьогодні вона відбуває своє покарання у жіночій в'язниці Північної Кароліни, де вимушена для збереження життя більшу частину часу проводити у ізоляції, оскільки навіть там, серед найстрашніших монстрів суспільства, Еліза Бейкер здобула статус найжорстокішого. How do you sleep at night knowing that a little girl, a little disabled girl, was cut into pieces and thrown away? Some nights are hard, but I miss her. Do you really? Yes, ma'am. Що стосується батька убитої дівчинки Адама Бейкера, у квітні 2011 року йому було пред'явлено звинувачення в крадіжці особистих даних і отриманні майна під хибним приводом. Стверджувалося, що він використав особу чоловіка на ім'я Джеймс Старбак і його номер соціального страхування, щоб підключити електроенергію до своєї квартири. Джеймс Старбак – чоловік доньки Елізи Брітані Старбак. З цими новими звинуваченнями Адаму було заборонено залишати Північну Кароліну без повідомлення прокуратури округу. Йому також наказали носити електронний пристрій моніторингу на щиколотці та раз на тиждень зустрічатися з імміграційною та митною службою США, оскільки він сподівався повернутися до Австралії. Це було цілком логічним бажанням, тому що поліція штату хоч і не висунула Адаму Бейкеру обвинувачення у причетності до вбивства його доньки, спільнота Гікору все одно вважала його винним, і не проходило й дня, щоб він не зустрів на вулиці осудливий погляд.
На 10-ту річницю трагічної загибелі Захри під час інтерв'ю австралійському True Crime проєкту «60 хвилин» він вкотре відповів, що не має жодного відношення ні до її убивства, ні до розчленування, ні до переховування останків. Now she's gone. I don't know what to do. I feel very, very empty. Are you guilty of anything? No. Пишіть у коментарях, чи має, на вашу думку, батько дівчинки відношення до її трагічного кінця. Не забувайте підтримувати авторку вподобайкою, коментарем та підпискою. А для тих, хто бажає висловити вдячність у грошовому еквіваленті, є посилання на Монобанку під цим та іншими відео. Дякую за перегляд!